Файним містом Тернопіль став завдяки братам Гадюкіним. Вони у 94-му випустили пісню із одноіменною назвою. Через 20 років Тернопіль нарешті отримав офіційне право на виконання цієї композиції. Тернопіль – тепле та привітне місто, кажуть учасники гурту «Брати Гадюкіни». І коли б вони не приїжджали до нас на гастролі, їх завжди зустрічає сонячна погода. Саме тому, розповідають музиканти, вони і обрали фразу «файне місто» як асоціацію із Тернополем. Тому це не якась дань придуманого, да, що файне місто, воно дійсно було тепле, тому що якби це було, скажімо, в Києві, наприклад, тому що ми зі Львова, то було б, напевно, файне місто Київ, але Тернопіль був теплий, якийсь такий домашній. За більш як два десятки років композиція львів'ян стала справжнім гімном Тернополя. Відтак місцеві очільники вирішили отримати офіційний дозвіл на її використання. І аби не порушувати авторські права, підписали з братами договір. Також на згадку про гурта, вже його покійного соліста Сергія Кузьмінського, місцева влада вирішила встановити інформаційний стенд. До слова, саме Кузя був автором тексту «Файного міста Тернопіль». Зробити меморіальний інформаційний стенд, таку плиту на тому місці, саме де писалася ця пісня, а саме на вулиці Сагайдачного, щоб по новим технологіям, це був стенд з QR-кодом, щоб була біографія, щоб були пісні. Тобто від наданого вами матеріалу буде залежати, наскільки він буде повний. Що їхня файна пісня стала гімном Тернополя, приємно втішені і самі брати Гадюкіни. Наша зустріч сьогодні почалася саме, на мій погляд, головного – з посмішки. І з посмішкою, дай Боже, нам всім іти вперед і робити добрі справи, бо всі негаразди люди робили серйозною фізіономією. Офіційним гаслом стала і фраза братів Гадюкіних «Файне місто Тернопіль». Нагадаємо, вихідними гурт відіграв концерт на підтримку нового альбому «Made in Ukraine».